В обласному центрі попрощалися з військовослужбовцем, котрий загинув у Луганській області. У Хмельницькому до Дня героїв провели благодійний велопробіг. Хто брав участь та на що збирали кошти? Хочу додому, а дому нема. Історії евакуйованих зі сходу України на Хмельниччину. 32-річний Олександр Сірий був родом із села Олешківці Хмельницького району. Проживав в обласному центрі, одруженим не був. Залишились батьки та дві сестри. Перші дні повномасштабного вторгнення пішов до військкомату, розповідає його мати Анна. Ходив цілий день під воєнкоматом, простояв, але тоді були не взяли, бо дуже багато було людей і сказали почекати. Ну він чекав, до коли не покликали. Кажу, сину, також почекай, мамо, да хто ж ти? Тебе захистити, хто моїх сестер захистити? Олександра мобілізували наприкінці березня цього року, розповідає його сусідка Поліна. 27 березня пішов, бо два місяці ще навіть не пройшло, як вже не стало. Пішов у учебку, з учебки забрали. Завжди усміхненим запам'ятала чоловіка його класна керівниця Оксана Гречух. За 9 класу він пішов зі школи, навчався він в ПТУ, здобував професію, щоб допомагати мамі. Завжди на обличчі була усмішка, легка така, знаєте. Новоприставлений воїн Олександр положив свою душу за своїх рідних, за нас з вами всіх, щоб ми з вами були відносно мирному такому місці. Олександр Сірий служив в десантно-штурмових військах, загинув 16 травня 2023 року поблизу села Червонопопівка на Луганщині. Поховали його на Алеї Слави в Хмельницькому. Діана Колесник, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький. Сьогодні, 22 травня, набув чинності закон щодо механізму компенсації за пошкоджене та знищене війною майно. У програмі є відновлення. Від Хмельниччини зареєстровано 1178 заяв. Усі вони наразі перебувають у статусі обробки, розповів перший заступник голови Хмельницької ОВА Сергій Тюрін. Внаслідок ворожого удару 13 травня по одному з об'єктів критичної інфраструктури в Хмельницькому районі пошкоджено понад 3 тисячі різних об'єктів. Це житлові будинки, об'єкти критичної логістичної інфраструктури, об'єкти інших категорій. Триває робота з відновлення пошкодженого майна, організовано пункти видачі будівельних матеріалів, для чого видано з матеріального резерву територіальних громад районної військової адміністрації шифер, скло, інші будівельні матеріали. Також залучено допомогу різноманітних багатьох благодійних організацій. Виділено кошти для надання матеріальної допомоги Чорноострівської територіальною громадою. Також готується до видачі матеріальна допомога Хмельницькою міською радою. І готується також допомога від обласного бюджету. Хмельничанин Андрій Славський разом із донькою бере участь у велопробігу центральними вулицями Хмельницького. Сьогоднішній велопробіг приурочений до пам'яті загиблого героя, і ще плюс є можливість задонатити гроші на дрони. Ми завжди підтримуємо такі ініціативи. Благодійний велопробіг центральними вулицями Хмельницького до Дня героїв присвячений пам'яті велоактивіста Віталія Поліщука, який загинув 9 травня минулого року, розповідає його вдова та співорганізаторка заходу Анастасія Ярова. На сьогоднішній заході ми хочемо зібрати кошти на дрони камікадзе, які будуть допомагати нашим захисникам, нашим збройним силам нищити ворога на сході і на півдні України. Ми долучаємося до ініціативи благодійного фонду «Волонтери Поділля», так, які хочуть зібрати кошти на 1000 дронів. Я би дуже хотіла, щоб ми сьогодні зібрали хоча б на один дрон. Це також буде вагома сума коштів для допомоги нашим захисникам. За словами учасника велопробігу Юрія Мусевича, він понад 10 років товаришував із Віталієм Поліщуком, який працював над розробкою велоінфраструктури Хмельницького. Всі, хто ми зібралися тут, більшість, от велоклуб Поділля, велосипедісти, ми його всі знаємо. Людина загинула, він ще міг багато зробити корисного для держави, для Хмельницького, для розвитку велоруху, але війна забирає найкраще. Пам'ятаємо його. Реєстрація учасників велопробігу не проводилась, тому їхню кількість не підраховували, каже Анастасія Ярова. Підсумували – зібрали понад 18 тисяч гривень. Реєстрація – це донат у скриньку або донат на електронний рахунок благодійного фонду «Волонтери Поділля». Фотограф Василь Шапела бере участь у велопробігу, щоб підтримати благодійний збір.
Дуже багато їжджу на велосипеді, але вперше беру участь у подібному забігу. Багато раз бачив, але ніколи не виходило приїхати. Трирічний Лука каже, що теж вирішив спробувати власні сили на велопробігу. Буду їхати з велосипедистами, я хочу всіх допомагати. За словами представника скаутської організації «Пласт» Андрія Колесника, у межах велопробігу вони провели майстер-класи, участь в яких взяли кілька десятків дітей. Для дітей і всіх бажаючих за донат зробити собі якийсь пам'ятний сувенір з цього велопробігу, чи браслет, чи розмалювати, в нас тут є гільзи. 9-річний Влад Потоцький майструє браслет. Щоб зібрати кошти на дрони камікадзе для ЗСУ, щоб мій папа повернувся скоріше і війна закінчилась скоріше, і щоб був мир. Мій батько на війні. Я хотів дуже сильно, щоб він до мене повернувся. Наталя Сідова, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельницький. Шелтер для ВПО з Луганщини наприкінці червня відкриють у Солобковецькій громаді Хмельницького району. Там вже завершується ремонт у гуртожитку на 7 кімнат та однокімнатній квартирі, де планують розмістити до 20 людей. Про це Суспільному Хмельницький розповів начальник гірської міської військової адміністрації Олексій Бабченко. За його словами, у приміщеннях повністю замінено внутрішні комунікації, електричні мережі, обладнано душові, санвузли, кухню, їдальню та пральню. Проживання у ньому для жителів Луганщини буде безплатним. Сплачувати доведеться лише за спожиту електроенергію, розповів Олексій Бабченко. За його словами, ремонтні роботи та облаштування кімнат шелтеру виконані за позабюджетні кошти. Відкрити його планують наприкінці червня. Наша знімальна група приїхала у село Губча в обідню пору. Мешканці центру соціального обслуговування, який надав прихисток вимушеним переселенцям, обідали. На столах рисовий суп, пшенична каша з гуляшем, печиво, компот, сушні. В духовці допікався домашній хліб. Сестра господиня Надія Ткачук каже, обідом усі годують безкоштовно. У нас є харчоблок, харчуються люди. В обід ми даємо повністю перше, друге, компот, чай, сніданок і вечеря. Вони мають повний доступ до плитів, до зручностей кухні, і вони готують собі самі. Для них є холодильник, морозильна камера. Є такі люди, які приїхали ні з чим, то ми їм даємо разом на день. Харчуємо. Територіальний центр соціального обслуговування Староконстантинівської міської ради надає прихисток внутрішнім переселенцям з січня 2023 року. Переважна більшість евакуйованих з Херсонської області. Люди похилого віку з інвалідністю, ті, хто дістався до Хмельниччини евакуаційним потягом, розповідає начальниця управління соціального захисту населення Наталія Кот. В нашому закладі проживає на сьогоднішній день 16 осіб, яким надається безкоштовне житло і також медичне забезпечення за кошти міської територіальної громади. Була зроблена невеличкий ремонт, ведеться ремонт в пральні, ведеться ремонт в туалетах і душових, закуплений повністю весь інвентар та кухонне обладнання, були закуплені ліжка саме, меблі для проживання цих осіб. Станом на сьогоднішній день за кошти місцевої громади виділені в сумі 1 200 000. Мешканка прихистку Віра Спілок розповідає, під окупацією була 8 місяців. З Херсонщини жінка разом з сином втекла від війни на свою малу батьківщину. До заміжжя Віра Тихонівна проживала на Хмельниччині. Її чоловік залишився вдома. Наше село 6 кілометрів від Херсона, Лишани. Бомбили, да, і зараз там бомблять. Переховувались в підвалі, тікали. Ми приїхали, бо війна. І боїмося, і поїхали сюди. Люди хороші нас стріли, порозподіляли по кімнатах. Душові є, стиральні машини, все є, всі удобства нам є. Але не так, як вдома, так. Да. Ну що зробимо, може скоро війна кончиться. Херсон – це Україна. За словами першого заступника начальника Хмельницької обласної військової адміністрації Сергія Тюріна, на сьогодні в області розгорнуто 129 пунктів компактного проживання внутрішньопереміщених осіб, де перебуває 4600 наших співгромадян-переселенців. Це різні приміщення, це приміщення комунальної власності в громадах, це окремі шкільні заклади, які зараз не використовуються під навчальний процес, це гуртожитки. Коли почались евакуаційні заходи з Херсонщини, а саме почав курсувати евакуаційний потяг, це листопад минулого року,
Область прийняла понад 5 тисяч внутрішньопереміщених осіб. Геннадій Уколов розповідає, вже рік минув, як поїхав з дому через війну. Евакуювався спочатку в Дніпро, а згодом на Хмельниччину. Наразі проживає у територіальному центрі. Говорить, думки постійно з сином, який захищає Україну у Бахмуті. Нас почали бомбардувати, і не можна було там не сидіти. Житла нема, хати нема, нічого нема. Живемо ми з хлопцями, такі, як і я. Вони з Херсонщини. Саме головне, що тут тихо. Дома там такого немає. Дома до сих пір гахкають. Умови хороші. Є все, тільки бажання одне – бути вдома. А як вдома нема вже, куди далі? Нема. Наталія Поляниця, Віктор Кривий, Суспільне новини, Хмельниччина. Мені подобається от колір, що воно все біле. І зі словом «святість» дуже близько. Так розповідає про ляльку, котра їй сподобалась найбільше у представній експозиції відвідувачка виставки Лариса Кравченко. Жінка каже, вона переселенка з Бучі, живе у Хмельницькому рік, але вперше прийшла до краєзнавчого музею. Це сторінки нашої української історії. Надзвичайно цікаво подивитися ці вбрання, тому що в книжках читала чи десь там, але що так, воно яскраво відображено. Свята Ольга – така історична постать, яка багато зробила толкового для України. Ляльок, прототипом яких є княгиня Ольга, в експозиції найбільше – 18. Одну з них виготовила мисткині з Бразилії, каже завідувачка науково-методичного відділу Наталя Мовчан. Я думаю, що вона ретельно вивчала історію і вивчала зображення, які є у нас, так, саме княгині Ольги, тому що якщо подивитися на всіх інших княгинь Ольг, так, вони також зображені от з православним Христом, що говорить про те, що вона саме мала православну віру, і її одяг, той стиль, як вона одягнена. Поруч із княгинями – князівни, доньки Ярослава Мудрого. Усі 70 ляльок авторські, вони виготовлені 40 майстринями з різних куточків світу і України, розповідає завідувачка науково-методичного відділу Наталя Мовчан. За її словами, перед тим, як взятися за виготовлення ляльок, мисткині досліджували історичні матеріали щодо їх прототипів. В даній ляльці втілений образ Гальшки Острозької. Це досить відома постать, особливо в нас на Хмельниччині, оскільки Острозькі в період середньовіччя володіли містами Нетішин та Старокостянтинів. Родина її була надзвичайно заможна, надзвичайно багата. І от Гальшка Острозька, вона була такою найзавиднішою нареченою. В свій період багато відомих людей того часу намагались на ній одружитися, і, мабуть, саме це зіграло з нею такий трішки злий жарт долі, тому що особистого щастя вона так і не мала. Ось саме цю ляльку, ось саме цю створила Дацькова Олеся, це майстриня з Хмельницького. Виставка «Князівни і княгині» мандрує Україною понад рік, каже заступниця директора Хмельницького обласного краєзнавчого музею Тетяна Смолій. Створювався він ще до війни. В ньому приймають участь майстрині зі всієї України і не тільки. Тут є роботи з Норвегії, Німеччини, Бразилії. Дівчата українки з діаспори також переймаються відтворенням всього українського. Ось вони досліджують. І, роблячи свої роботи, передають в Україну, і тут вони от створили, зібралися в такий великий виставковий проєкт, в якому приймають участь понад 40 майстринь. Надзвичайно приємно, що тут є і майстрині хмельничанки, їх роботи. Тетяна Ворожцова, Оксана Євтухова, Суспільне новини, Хмельницький. Ви дивитеся «Суспільне Хмельницький». Підписуйтеся на «Суспільне Хмельницький» у соцмережах.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.